Дорогі друзі, вітаю вас на каналі «Прогулянок Неаполем». Звати мене Тетяна, і сьогодні ми розпочинаємо свою прогулянку біля станції метро «Толедо». Потім вільною ходою ми пройдемо до площі Муніципіо, і з площі Муніципіо ми з вами прогуляємося до галереї Умберто І. Не будемо довго задержуватися в галереї. І прогуляємося знову по вулиці Толедо до вулиці К'яї, де і закінчиться наша з вами сьогоднішня прогулянка. За якихось 20 днів вже прийде у Неаполь весна, і активно всі будуть готуватися до морського сезону. Амальфітанське узбережжя із задоволенням прийме своїх. Туристів, але доречно знати, де саме ви захочете відпочивати. Тому на каналі будуть публікуватися прогулянки Амальфітанським узбережжям. Пропоную вам переглянути ці прогулянки для того, щоб самим скласти маршрут свого відпочинку літнього сезону 2024. Підписуючись на канал, не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну прогулянку, цікаву саме для вас. А також, будь ласка, діліться прогулянками зі своїми друзями і не забувайте ставити вподобайки. Таким чином ви допомагаєте розвитку каналу. А я вам щиро дякую за вподобайки, за те, що ви дивитесь прогулянки, за те, що ви відвідуєте канал дуже часто. Бажаю миру, добра і злагоди вам і вашим родинам. І до зустрічі у наступній прогулянці вже завтра. Пока-пока.
Thank you.